Тарифи на газ мають знижуватися автоматично, а не після розпоряджень уряду. Про це заявив голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. На його думку, ціни на блакитне паливо має регулювати не держава, а світовий ринок енергоносіїв. Для цього необхідно провести фінансову перевірку місцевих теплоенерго та водоканалів. Також, за словами Капліна, не треба забувати і про газ власного видобутку. Ціна на газ у світі зменшується, а розмір комунальних тарифів в Україні навпаки збільшується. На цій різниці заробляють політики, урядовці, олігархи. Ми повинні побудувати справедливу систему і прив'язати комунальні тарифи до ціни на газ. І як тільки ціна на газ падає, разом з ними мають падати автоматично, а не після вимог прем'єра і президента, комунальні тарифи. Це перший дуже важливий крок, щоб зробити тарифи справедливими.